Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Миколаївводоканал усунув течію каналізації на кількох вулицях у центрі міста. Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції протидії реклами наркотиків. Вперше за 4 роки муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» обіграв Дніпро. Працівники Миколаївводоканалу у неділю усунули течію каналізації на кількох вулицях у центрі міста. Найбільша проблема – це закупорки. Велика, дуже велика кількість сміття у зливних трубах. Тому бригади працювали для того, щоб ці закупорки позбавитися від них. На даний момент за вихідні дні було прокладено новий колектор до вулиці Галини Петрової. Тобто зараз направлені стічні води туди. І вже думаємо, що більше такого не повториться. Тобто всі роботи за вихідні були проведені. Нагадаємо, витік нечистот стався після перенаправлення каналізаційних стоків з тимчасово непрацюючого колектора на вулиці Адмірала Макарова на тимчасові обвідні колектори на вулиці Артилерійській та Великій Морській. Тепер на вулиці Московській, Соборній, Великій Морській, Малій Морській тощо сухо. Сьогодні колишні наркозалежні та правоохоронці взяли участь у всеукраїнській акції протидії рекламі наркотиків. Замалювали написи на стінах міста. Волонтери збираються біля міськради. Усього 30 чоловік. В руках трафарети та фарба. Долучилася до акції 25-річна Валерія Жечева. Дівчина вживала наркотики 7 років. Півтора роки – твереза. Я вважаю, що я змушена якось вплинути на те, щоб город став чище, щоб молоді ребята, дівчата росли здорові і перестали потребляти наркотики та алкоголь. Мета акції – протидія популяризації наркотиків. Суть цієї акції – це знищення і зафарбовування адрес, які поширюють наркотичні засоби в місті Миколаїв. Ми зібрали активістів, ми зібрали волонтерів та людей, небайдужих до цієї проблеми. Учасники акції підготували трафарети та аерозольну фарбу. Наноситимуть на асфальт мотиваційні написи. Слова такі, як «поважай батьків», «любов», «мрій» – для того, щоб люди замість якогось негативу і наркотиків читали ті написи, які повинні піднімати цінності. Щойно я намалював ціну життя на асфальт, щоб люди прохожі бачили це, цінували своє життя, не руйнували його вживанням якихось психоактивних речовин, будь-то алкоголь, будь-то наркотики. Волонтери поділилися на 6 груп, в кожній 4 людей. Замальовували рекламу наркотиків у мікрорайоні Соляні на проспекті Центральному та Миру. Спайс, ам і номер телефона. Ти посмотри, де він пише. Які ж плохі люди! Давайте, що закрашені тут. Долучилися до акції співробітники патрульної поліції. Патрульна поліція залучилася до даної акції. Це всеукраїнська акція. Відбувається для того, щоб якомога зменшити реклам наркосайтів, тому що дуже багато гуляють біля подвір'я, біля цих будинків діти. Вони звертають на це увагу і можуть цим зацікавитись. Наша задача – це превентивна функція для того, щоб зменшити даної реклами, для того, щоб менше людей на неї звертали увагу. Волонтери працювали протягом 2 годин. За цей час замалювали 94 написи з рекламою наркосайтів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 4 роки муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» не обігрував Дніпро. У матчі 4-го туру української суперліги «Корабели» перемогли. У першій чверті господарі атакували здалеку та сформували відрив, а потім і виграли стартову 10-хвилинку.
Два-три очкових закинув Віталій Зотов. На перерву команди пішли за рахунку 25-16 на користь Миколаєва. Перша чверть для нас була дуже показовою у плані того, як грали як у нападі, так і у захисті. Після поновлення гри гості почали скорочувати відставання у рахунку. Наприкінці другої чверті капітан дніпрян Станіслав Тимофієнко набрав 5 очок поспіль. Гравець Миколаєва Костянтина Нікієнко двічі не влучив з лінії штрафних. Підсумок першої половини – 35-36 на користь гостей. І Тимофієнко виводить свою команду вперед. Хлопці провели дуже гарну роботу у захисті. Ми знизили відсоток влучання у Миколаєва до, можна сказати, непристойного. Дуже агресивно грали, здорово захищались за бажанням. Третя десятихвилинка розпочалася з точного дальнього влучання від гравця Миколаєва Віталія Зотова. Далі протягом чверті лідер змінювався кілька разів. Завдяки Іллі Жуковському господарі відіграли 7 очок відставання. Форвард закинув 3 дальні китки протягом передостанньої десятихвилинки. На останню перерву команди пішли за переваги корабелів 60-58. У четвертій чверті господарі жодного разу не поступалися у рахунку. За 5:37 до кінця фінальної сирени Олексій Онуфрієв встановив перевагу Миколаєва на позначці плюс 7. Після слемданку Костянтина Нікієнка білосині відірвалися на 11 пунктів. До фінальної сирени Дніпро атакував, але підсумковий рахунок на користь команди Віталія Чернія – 78-72. Ніхто не хотів поступатися, ніхто програти. Це дуже важливо. В таких іграх загуртовується молодь, у таких іграх загуртовується команда. Тому дуже добре, що ми виграли. Дуже добре, але знову ж таки хочеться, щоб більше ігор було з таким напруженням. Хочу привітати команду суперників. Достойна гра. На майданчику була боротьба, але, на жаль, ми її програли, що і вплинуло на результат. 33 підбирання на своєму щиті, я вважаю, це... Наче старались, але не до кінця. Десь втрачали м'яч, і мікроелементи ось ці не змогли забрати до себе. У роздягальні була розмова. Зібралися, вийшли. Стали грати вже жорсткіше у захисті. Від цього ми підібрали більше і втекли. 25 жовтня Миколаїв гратиме у Одесі проти місцевої Біпи. Дніпряни 26 жовтня прийматимуть Київ Баскет. Володимир Степанов, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанню вандалізму. Гості студії – директор комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайло Трофанюк та практичний психолог Олена Кіртиш обговорюватимуть, як зупинити вандалізм у Миколаєві. Ведуча програми – Анна Терешевська, телефон прямого ефіру 76-92-33. Початок ефіру о 19:20, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.